Від пластикової пляшки до модних сонцезахисних окулярів. Бельгійський стартап, заснований у Антверпені, дає друге життя відходам із пластику. Він також хоче змінити ставлення людей до екологічного розвитку планети. Гадаю, екологічний розвиток має війти в моду, стати чимось крутим. Тому ми обрали сонцезахисні окуляри. Вони – ікона стилю, коли одягаєш їх, бачиш світ інакше. Саме про це я хочу сказати всім. Хочу спонукати людей по-іншому поглянути на відходи. Сонцезахисні окуляри роблять на 3D-принтері. Таку технологію виготовлення використовують вперше. Сировиною служать не тільки пляшки, але й приладові панелі автомобілів і пластик із холодильників. Усі деталі окулярів збирають вручну. Поки що стартап виробляє тільки 6 моделей. Компанія пропонує своїм клієнтам повертати поношені окуляри в обмін на знижку під час купівлі нових. Так вона хоче досягти того, щоб її товар не перетворювався на нові відходи. Щороку світ виробляє стільки пластику, скільки важать усі люди на землі, але переробляють лише невелику його частину, а решта, тонни відходів, потрапляє в океани. Їх так багато, що до 2050 року в океанах може бути більше пластика, ніж риби. Очільник стартапу розуміє, що саме тільки виробництво сонцезахисних окулярів не врятує планету і не розв'яже проблему пластикових відходів. Однак вважає, що його компанія робить один із кроків до цього. У майбутньому стартап планує використовувати як сировину і пластикові стаканчики, які також викидають у великій кількості.